Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Сьогодні зелена гидота оця сидить і говорить, що не сказали за вибори. Так я відповім, ваш губернатор Гайдуй, який грабує державу, який грабує на 22 мільярда гривень, сьогодні повністю спалив ліс і вбив 16 людей. А ви сидите базікаєте, йдіть до Луганщини, скажіть. Вкрали мільйон голосів, закрийте свій рот. І нормально ведіть себе, як народний депутат. До речі, ще раз хочу сказати, прибирайте свого гидоту з Луганщини, проведіть вибори. 500 тисяч людей сьогодні лишені свого конституційного права, як сказав депутат Лукашов. В Донецькій області така ж біда. Крадії вори. Мільярди гривень воруєте через військово-цивільні адміністрації. Майте совість, ще раз хочу сказати.